Доброго вечора, шановні телеглядачі! В ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Євгенія Голубова і коротко до основних подій. Водна реабілітація для бійців АТО. У Миколаєві започаткували безкоштовні заняття в одному з місцевих басейнів. Знайти перше робоче місце ще до закінчення навчання. Роботодавці прийшли до студентів з такою пропозицією. У Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна започатковано цикл лекцій «Айвазовський у Миколаєві». Лектори розкривають завісу таємниці таланту видатного мариніста. Понад 150 майбутніх командирів зі Львова відпрацьовують на Миколаївщині навички керування особовим складом. Сумісно з бійцями 59-ї окремої мотопіхотної бригади курсанти винищують умовного ворога на полігоні «Широкий лан». У зв'язку зі складною ситуацією на сході країни, Міністерство оборони посилює відпрацювання бойових маневрів всіх видів Збройних сил. Цього разу на Миколаївському Шервані – студенти Національної академії сухопутних військ зі Львова. Будуть виконуватися дії, будуть виконуватися стрільби, пересування особового складу, тренування, злагодження, підготовка до злагодження рот і батальйонів. Вперше майбутнім офіцерам надали можливість керувати особовим складом. Зараз у мене є підпорядкування 9 осіб, БТ-60. От. І за темою ми відпрацьовуємо заняття. Наприклад, це от, сьогодні у нас буде бойове злагодження взводів з бойовою стрільбою. Ну, під час цих всіх дій я буду керувати своїм відділенням. Злагодження відбулося за наступною легендою. Взвод знаходився в обороні. Спостережувальні пости виявили пересування ворога і відкрили вогонь, після чого командир взводу прийняв рішення зайняти опірний пункт. Але натиск противника продовжувався, тому командир роти вирішив задіяти резерви. Знищивши ворога, взвод відновив оборону попередньому краю. Ви бачили на полігоні, відпрацьовував вогневу задачу взвод, підсилений танком. Курсанти керували своїми відділеннями і за оцінкою керівництва добре справилися зі своїм завданням, на оцінку добре. Олександр Гордієнко, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. Водна реабілітація для бійців АТО. У Миколаєві започаткували безкоштовні заняття в одному з місцевих басейнів. Про враження хлопців від плавання у нашому відеосюжеті. Замість військових одностроїв та берців – купальні плавки та рушники. У Миколаївському басейні – аншлаг. Роман Бойко, учасник АТО, служив у 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді. 7 місяців на передовій. Такі можливості зустрітися з бойовими побратимами та разом відпочити радіє. Мені дуже подобається. Спасибо організаторам, спасибо тим, хто предоставив нам можливість тут укріпляти своє здоров'я, адаптуватися к мирній житті. Після купання боєць зізнається. Прийшов до басейну вперше. Про своє рішення не жалкує та вже вирішив, що буде робити далі. Є така програма Iron Maiden, Iron Man, железний чоловік. Там треба за час проплити, вроді би, 6 кілометрів, пробіжати 42 кілометри і на велосипеді проїхати 150 кілометрів. Таку ідею спільних тренувань висунули самі військовослужбовці. Дирекція плавбасейну ініціативу вояків підтримала. Ну, я тут на цьому мікрорайоні в Саринах живу, зайшов, спросив. Потом немножко длительно собирался список желающих, составили, занесли письмо. Здесь дирекция встретила радушно. Двічі на тиждень, у понеділок та п'ятницю, бійцям АТО пропонують одну доріжку. Плавати можна годину. Записуються до 8 осіб. Якщо б було б ще вечірнє час, то це взагалі був би ідеальний варіант. Ну, так як це все безоплатно, ну... Що дають, тим ми пользуємося. Вартість абонементу – відвідування плавбасейну на місяць 350 гривень. Усього 10 занять. Реабілітація для учасників АТО безкоштовна. Наталя Приходько, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.
Голова Миколаївської обласної державної адміністрації Олексій Савченко провів першу прес-конференцію відтоді, як став очільником області. Зустріч з медійниками тривала понад 2 години. Журналісти поставили чиновнику зо 20 питань. Валентина Гурова докладніше розповість. Під час зустрічі з представниками засобів масової інформації голова Миколаївської облдержадміністрації поділився планами, які ставить перед собою та громадою. Всі задуми головним чином стосуються благоустрою області. Перше, про що розповів губернатор – ідея створення так званого «хмарного порту». Основна відмінність такого порту в тому, що там не буде звичних причалів і терміналів. Він перебуватиме у відкритому морі. Сьогодні у нас в державі немає ні цивільного, ні військового флоту. Тому для відновлення саме Миколаївщини, я вважаю, що я буду пропонувати Кабінет міністрів, я буду пропонувати Верховній Раді на базі Миколаївщини створити відновлення українського флоту. Такий порт має стати комунальним підприємством. Я хочу, щоб це було комунальне підприємство. І всі гроші, які це комунальне підприємство буде заробляти, воно буде залишатися в області. Разом з тим очільник області планує співпрацювати в цьому напрямку із народними депутатами, які представляють Миколаївщину в Верховній Раді України. Я хочу, щоб 5% від надходжень до адміністрації морських портів залишалися в нашій з вами рідній області. Я хочу, щоб саме розщеплення по великим платникам податків, які сьогодні є, 10% залишалось теж на Миколаївщині. Із залученням іноземних інвестицій Олексій Савченко планує побудувати завод з переробки твердих побутових відходів, під який, до речі, вже визначився з ділянкою в 27 гектарів. Але поки не озвучує, де саме. Я знайшов можливості, знайшов площадку. До речі, не треба багато землі, але вона повинна мати таку місцевість, де буде знаходитися велике підприємство, і тому що саме переробка буде корисною для іншого підприємства. Тривають переговори із головою наглядової ради «Укрзалізниці» щодо подальшої долі Миколаївського пасажирського залізничного вокзалу. Я йому розповів, що співфінансування може відбуватися тоді, коли ми маємо на балансі цей об'єкт. Коли у нас цього об'єкта немає на балансі, про яке співфінансування може мати мову йти. Тому я повертаюся до того, що я кажу, якщо ви хочете, щоб ми відбудували, то, будь ласка, давайте нам його передавайте, і ми тоді будемо відповідати разом з громадою, ми саме з громадою побудуємо нормальний собі вокзал. Також голова облдержадміністрації зазначив, що незадоволений роботою фіскальної служби. Те, що вони роблять там собі, десь, я не задоволений роботи сьогодні податкової. Тому що скільки буде легалізовано цих підприємств, яких зарплата надається в конвертах, я відповіді не отримав. Я хочу в грошах почути, скільки це буде надходжень до саме місця. Тому що ПДФО – це місцевий бюджет. Крім того, під час розширеної прес-конференції піднімали питання відновлення роботи аеропорту, несанкціонованого видобутку піску, грального бізнесу та інші. Валентина Гурова, Артем Клименко, телевізійні новини Миколаївщини. У Врадіївці не вщухає скандал через публікацію в газеті. На черговому судовому засіданні з'явилися нові свідки та нові письмові докази. Подробиці далі в сюжеті. Судова тяганина навколо публікації в місцевій газеті триває майже 3 місяці. Дмитро Цихоня подав до суду на Сергія Белінського, котрий розповів у статті про те, що позивач разом з Валерієм Салтановським під час військових навчань на полігоні «Широкий Лан» начебто привласнювали гуманітарну допомогу, принижували бойових побратимів та відлучалися з навчань для ведення політичної агітації на виборах до районної ради. Це мало бути останнє засідання у справі, але переважна частина свідків до судової зали з невідомих причин так і не з'явились, а присутні давали досить протилежні свідчення. Чи принижували вас особисто, Цихоня Салтановський, чи інших осіб у нас в палаці? Ні. Ні. Чи мали місце погрози до вас чи до інших з боку Цихоні та Салтановського? Ні. На Широкий Ланівський полігон нам доставляли волонтери чи громада будь-яку гуманітарну допомогу? Доставляли. Як вони ділилися? Ну як? На всіх ділилися?
Можливо, ви від когось особисто чули про грошову допомогу? Так. Особисто в мене була розмова, наскільки я так припомню, десь березень, кінець березень, квітень місяць. Ну, тоді я розмовляв з Салтановським. Було, прозвучала тема, що була надана грошова допомога молдаванникам, і вони чесно по-братськи поділилися. А з ким вони поділилися? Ну, я не знаю, з ким. Одна фамілія звучала, це Цибуська Роман. А там далі не знаю. Після того, як заслухали свідків, суд перейшов до розгляду письмових доказів. Зокрема, до справи долучили відеозаписи. Проте через технічні негаразди суду не вдалося їх переглянути, тож вирок так і не оголосили. Якби не скорочений день і якби не був відсутнім спеціаліст по відео, скажімо так, то можна було б сьогодні все закінчити. Можна і без них обійтись. Там нічого такого важливого в цілому. Да, можна було без них обійтись. Ми сподіваємося, що вже на наступному тижні буде оголошено рішення. Позивач та третя сторона відмовились від будь-яких коментарів. Дід, не коментуючи. Давайте так, буде рішення. Ви приїдете, ми проведемо прес-конференцію і кажемо своє якесь восприяття цим судом, розкажемо. Наступне і, можливо, останнє судове засідання у справі відбудеться 14 березня. Наталя Забазнова, Юрій Руденко, телевізійні новини Миколаївщини. Правоохоронці затримали осіб, які побили та пограбували хлопця і його дівчину. Через що виник конфлікт та як покарали грабіжників – дивіться далі. До Заводського відділу поліції Головного управління Національної поліції в Миколаївській області надійшла заява від 20-річного миколаївця про вчинення відносно нього та його дівчини злочину. Зі слів потерпілого, двоє нетверезих чоловіків побили заявника та відібрали в нього мобільний телефон. Налякана побаченим дівчина почала кричати і кликати на допомогу, проте грабіжники її швидко вгамували. Побивши хлопця і дівчину та пограбувавши їх, зловмисники швидко втекли з місця злочину. Нанес несколько ударов парню по лицу, парень упал, после чего я нанес девушке несколько ударов, она упала. Потом нанес ногами несколько ударов по тулу, может и по лицу попал. Я повернул голову, услышал крик, что кто-то кричит, повернул голову, увидел, как он уже перебегал дорогу. Оказывается, там он совершил второе преступление. Також правоохоронці встановлюють причетність затриманих до скоєння інших злочинів на території Миколаєва. Майно потерпілих частково вилучено та повернуто власникам. На даний час особи, які обґрунтовано підозрюються у вчиненні даного кримінального правопорушення, повідомлено про підозру. Вирішується питання про міру запобіжного заходу. Санкція статті передбачає від 4 до 6 років позбавлення волі. Євгенія Голубова, телевізійні новини Миколаївщини. Перші кроки до майбутньої професії. Миколаївській філії Київського національного університету культури і мистецтв відбувся День відкритих дверей. Чим зацікавлювали майбутніх абітурієнтів – дивіться у відеоматеріалі. На сьогоднішній захід приїхали понад 200 майбутніх випускників загальноосвітніх навчальних закладів з різних районів області. Ми щодня зустрічаємо наших потенційних студентів, тобто абітурієнтів. Показуємо університет і головне – ми консультуємо, надаємо роз'яснювальну роботу про всі умови вступу саме цього року. Надзвичайно важливо допомогти нашим випускникам зорієнтуватись в цьому світі, досягти своєї мрії і стати успішними. Традиційно захід відбувся у форматі інтерактивного дійства. В режимі квесту кожну групу куратори-старшокурсники провели коридорами університету до професійних майданчиків. Даємо можливість поспілкуватися знов-таки з студентами, які навчаються саме на цій спеціальності. Тому що мені здається, що саме наші студенти зможуть донести корпоративний дух інновацій нашого університету. Кожний факультет університету у власній манері представив свою спеціальність – дизайн одягу та зачісок, веб-дизайн –
туризм та готельно-ресторанна справа, музичне мистецтво і хореографія, організація дозвілля тощо. Тож абітурієнти мали змогу обрати з такого різноманіття щось для себе. Танці, хореографія – це дуже цікаво. По-перше, в тебе спортивне тіло, підтягнуте. Ти маєш можливість їздити по різних містах України, виступати, готувати різних дітей до виступів, до танців, до представлень, до показів. Це дуже цікаво. Сподобалось факультет готельно-ресторанного бізнесу. Зацікавив мене більше якби професію, яку, тому що там багато професій в цій сфері, там можна бути і адміністратором, і там покоївкою, все таке. І якби хотілося б навчатися там на цьому факультеті. Микита Шевченко разом зі своїми однокласниками приїхав з міста Баштанка. Хлопець довго вагався, яку спеціальність обрати – хореографію чи перукарське мистецтво. Врешті-решт визначився. В Україні, і не тільки в Україні, а за Європою, дуже популярна професія. І до неї звертаються майже всі. Навчитися – це не так уж і легко, але якщо ти хочеш вчитися, ти будеш вчитися. До речі, цей факультет закінчувала і сестра Микити. Саме вона займається так званим хіастайлом «Парубка». Майбутній абітурієнт вважає цю спеціальність поєднанням творчості та психології. Показую вашу уяву, як ви мислите, який у вас стиль. Тому що це така професія, з якою ви будете говорити з людьми, ви будете прислухатися до їхнього стилю також. І повинні робити так, як їм потрібно і як їм буде це подобатися. На завершення професійного квесту на гостей чекав концерт від студентів університету. Теж свого роду презентація факультетів мистецтв та хореографії. Катерина Лисюк, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини. Знайти перше робоче місце ще до закінчення навчання. Таку можливість отримали студенти старших курсів Миколаївського будівельного коледжу. Роботодавці прийшли до них самі. Працевлаштуватись після навчання, не маючи досвіду, майже кожен молодий спеціаліст стикається з цією проблемою. Трохи краща ситуація у тих, хто під час виробничої практики вже знайшов собі місце роботи. Конференція «Перспективи майбутньої професії» – один зі способів познайомити роботодавця і майбутнього працівника. На сьогоднішній день будемо говорити такий питання, як забезпечення учебним заведенням первым рабочим местом своих выпускников не является обязательным для учебного заведения. Но все-таки мы считаем, что сейчас перед нашими выпускниками стоит очень важный жизненный выбор. На сьогодні тут готують фахівців з 8 спеціальностей. До речі, коледж, як навчальний заклад, по-своєму є унікальний. Тут збережено так звану дуальну освіту – поєднання практики і теорії. Саме будівельний коледж це має сьогодні ті спеціальності, по яких ніхто в області не готує. Мене дивує, в Україні багато регіонів розвивають саме будівельні і професії, і спеціальності. У нас не в ПТНЗ вони не йдуть і не були так активно на ринку праці представлені як випускники будівельного коледжу. Вперше до будівельного коледжу звернулися організації, що раніше шукали кадри в інших місцях. Крім будівельних спеціальностей, Миколаївщина потребує дорожників. В настоящее время облавтодор, который занимается, вы знаете, строительством и ремонтом дорог, ощущает определенный маленький кадровый голод в молодых специалистах. В основном обучение профильное у вас находится в Киеве. Но тут немножко є близькі запредельні спеціальності. На жаль, відкрити нову спеціальність не так просто. Крім умов ліцензування, вона повинна бути затребуваною на ринку праці. Йде поки розмова о самостійності учебних заведень в плані підготовки спеціалістів, але поки законодавча база в цьому плані не відрегулірована достатньо. Ми б хотіли більш тісно співпрацювати з підприємствами, и иметь возможность самостоятельно определять уровень, не только уровень, а специальности, по которым можно готовить, будут ли они долгосрочными. Після презентації підприємств учасників конференції студенти, а це не тільки випускники, а й третєкурсники, змогли поставити запитання щодо майбутнього працевлаштування. Олена Міщенко, Андрій Заворотній, телевізійні новини Миколаївщини. У Миколаївському обласному центрі туризму, краєзнавства та екскурсій розпочався третій фестиваль «Музейні перлини Миколаївщини». Понад 120 школярів з усієї області з'їхались на захід, який відбувається раз на 5 років.
Фестиваль включає огляд музейних міні-експозицій від учасників, як віртуальних, так і привезених до обласного центру на захід. Окрім презентацій, школярі підготували оригінальні майстер-класи. Я сьогодні презентую унікальні вироби із бісеру нашого музею – це селянки і драбинки. Ми навчилися їх виготовляти за допомогою майстрині з нашого села, яка вміє це робити ще з дитинства. І сьогодні ми презентуємо саме в центрі туризму. Дівчина підготувала презентацію про історико-етнографічний музей рідного села на Снігурівщині. Він має назву «Животоки» і розташований на базі місцевої школи, створений руками учнів та вчителів. Інші учасники також підготували презентації про свої місцеві музеї. До слова, в області їх на сьогодні офіційно зареєстровано 159. Під час участі у нашому заході діти будуть демонструвати, презентувати свої музеї, кращі експонати. Вони будуть захищати свої роботи, які готували до цього. Організатори фестивалю – управління освіти і науки Миколаївської обласної державної адміністрації, а також обласний центр туризму, краєзнавства і екскурсії учнівської молоді. Мета заходу – розвиток музейної справи на Миколаївщині, відродження і збереження історичних та культурних цінностей. Сьогодні хотілося б, щоб наші музеї впроваджували інтерактивні форми. Музейні експонати повинні оживати, можна сказати. Вони повинні розповідати, про ті історичні події, про ті цікаві події, які відбувалися в певний період нашого розвитку, нашої держави, нашого краю. У рамках фестивалю музейні перлини Миколаївщини також відбудеться конкурс екскурсоводів, який триватиме 2 дні. До речі, Миколаївщина перша започаткувала подібні змагання юних музеєзнавців, і досвід нашого обласного центру туризму використовують інші регіони. Цього року вперше відбудеться всеукраїнський конкурс екскурсоводів. Наталія Якубсон, Артем Білібов, телевізійні новини Миколаївщини. У межах акції «Краса і велич. Слово лауреатів Шевченківської премії» у Миколаївській центральній бібліотеці імені Марка Кропивницького відбулися голосні читання. Головним гостем заходу став миколаївський поет Дмитро Кремінь. Кожного року на початку березня у всіх країнах святкують Всесвітній день читання вголос. До цього свята постійно долучаються і миколаївські бібліотеки. Але сьогодні у бібліотеці імені Марка Кропивницького не просто поетичні читання, а ще й відкритий урок для слухачів безкоштовних курсів української мови. Взагалі в нас бібліотека бере участь в багатьох проєктів освітніх, неформальної освіти, вивчення мов. І я вважаю, що українська мова, вона в принципі в Миколаєві якби не так поширена, як би хотілося. І основна причина – це те, що люди соромляться говорити, тому що мають недостатні знання. І тому от захотілося якось заповнити цю лакуну і зробити людей більш грамотними. Сьогодні у цій залі зібралася велика кількість різних людей. Серед них є малеча та пенсіонери, військовослужбовці і волонтери, приватні підприємці та громадські активісти. Але всі вони мають єдину мету – вільно розмовляти літературною українською мовою. Гість заходу, миколаївський поет, лауреат Шевченківської премії Дмитро Кремінь поділився зі слухачами спогадами та досвідом, зачитав свої улюблені вірші та відповів на запитання учасників заходу. В центральній Миколаївській бібліотеці імені Марка Кропивницького розпочалися і діють курси української мови, а значить і літератури, і культури. І що характерно, у цьому прекрасному читальному залі, в інших бібліотечних залах ці заняття проходять за участю і літературознавців, і мовознавців, і письменників. Саме через літературу викладачі курсів сподіваються допомогти своїм учням краще зрозуміти та відчути мелодійність української мови. Тому подібний захід став гарним доповненням до звичної програми занять. Ми вивчаємо граматику, ми розмовляємо, пишемо диктанти, пишемо твори, намагаємося розмовляти, діалоги вести. Я пишаюся тим, що я можу розмовляти українською. Вікторія Чернявська, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.
З нагоди відзначення 200-річчя від дня народження всесвітньо відомого художника-мариніста Івана Івазовського у Миколаївському обласному художньому музеї імені Василя Верещагіна започатковано цикл лекцій «Айвазовський у Миколаєві». Тож якою була тематика чергової зустрічі та про що розповідають відвідувачам, знають наші журналісти. Колектив музею має на меті познайомити миколаївців та гостей міста з оригінальними та унікальними шедеврами Івана Айвазовського. Сьогодні дуже цікава тема лекції – шедевр Айвазовського «Пушкін на березі Чорного моря». Ця чудова картина вже багато років експонується в нашому музеї. Вона з'явилась у нас в 1914 році як дарунок і має дуже цікаву історію її створення. Ця колекція стосується 9 робіт видатного майстра, які підготували співробітники Миколаївського обласного художнього музею імені Василя Верещагіна. Лектори розкривають завісу таємниці таланту видатного мариніста. Ми всі його знаємо як чудового мариніста, але, на жаль, така існує думка, що портретист він був не дуже вдалим. І ось це ми хочемо розвіяти на прикладі представлених творів та ілюстрацій. Крім того, на відвідувачів чекали цікаві зустрічі з художниками, експертами та музикантами. А після лекції гості заходу мали змогу поставити питання про життя та творчість митця. Нас пригласили на чудесну виставку Айвазовського. Нам приємно в цьому бути в музеї. Ну, нам повинні розказати лекцію. Ну, ми будемо питання їм задавати. Вони нам будуть теж питання задавати і відповіді. Цикл подібних зустрічей лекцій в Миколаївському обласному музеї імені Василя Верещагіна триватиме протягом року. Євгенія Голубова, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. І це були всі новини на цей час, що ми встигли підготувати для вас. Зустрінемось завтра о 19:00. Гарного вам вечора!